Це про футбол. Ми знову в прямому ефірі. І просто зараз хочемо вам розповісти про молодого захисника київського «Динамо» Микиту Бурду. Чому саме він зацікавив? Тому що, уявіть собі, за 2018 рік він провів найбільше матчів в основі «Динамо» на позиції центрального захисника. І буквально ще рік тому він і сам це не міг навіть уявити. Історію цього наполегливого футболіста розповість Вадим Скічко. Можно сказать, что только я начинаю свою футбольную карьеру, потому что, если так посчитать, из-за травм 2 года выпало у меня. Перший матч за основу «Динамо» Бурда зіграв 2014-го проти «Зірки» у Кубку України. У чемпіонаті дебют припав одразу на українське класичне восени того ж року та ще й на позиції лівого захисника. Лівий оборонець – проблемне місце у складі «Динамо» тих часів. На старті сезону 14-15 там встигли пограти Бурда, Макаренко, Віда, Тремулінас і навіть Велозу. Для центрального оборонця Бурди амплуа лівого захисника теж було незвичним. Я теж можу там зіграти лівого полузащитника і нападаючого. Просто другого проскакати я зроблю. Чуть інші задачі в мене були, коли я грав крайнього захисника. Коли при Станіславовичі я грав лівого захисника. Тобто у мене була головна задача – це в захисті, щоб був порядок. Там вперед він мені навіть не говорив, щоб я біжав. Позиція у обороні вимагає контактної гри. Бурда цього ніколи не уникав, тому іноді міг зіткнутися не лише із суперником, а й з партнером, як це сталося із Кравцем. У підсумку – розбиті голови в обох. Та там не тільки з Кравцем, там ще й Баланда, по-моєму. Ми втроєм на м'яч полізли. Тобто я був спиною, я не бачив, хотів дотягнутися до м'яча, а Артем наоборот, на м'яч йшов, хотів зіграти головою. І тоді був счет 0-0, по-моєму. Хотіли забити всі, і так, к сожалению, вийшло. Напередодні гри з Манчестер Сіті у плей-офф Ліги Чемпіонів у лютому 2016-го Бурду спіткало серйозніше пошкодження. 8 місяців без футболу через травму коліна були непростими. Ти хочеш грати в футбол такими командами, як Манчестер Сіті. Ну, ти про це там, з дитинства мечтаєш, щоб вийти на такий матч великий. А во-вторых, хочеться допомогти своїй команді. А, ну, ти стоїш, розумієш, що нічого не можеш зробити. Свій дебют за збірну Бурда теж пропустив вимушено. Іноді складається враження, що йому просто не щастить. Була гра з Іспанією, зіграли гру, 1-0 проіграли там у них. І повернулись, во Львові повинна була бути гра з Латвією. І перед грою, прям в цю ніч, апендицит схватив, уїхав, увезли мене. Вроді як повинен був зіграти цю гру. Навіть коли Бурда був абсолютно здоровий і готовий до гри, на його позиції виступали Віда та Хачиріді. Витіснити яких зі складу було непросто, адже тренери довіряли їм майже безмежно. До пори до часу. Вони опитні. І плюс, ну, як конкурувати важко, коли вони грають кожну гру. І вони грають добре кожну гру. Тобто у тренера немає якихось там мислі, щоб їх поміняти, тому що вони виходять на поле і роблять добре свою роботу. Тому, ну, залишилося тільки чекати свого шансу. Після переходу Віди у Бешикташ та сварки Хачиріді з Хацкевичем Бурда нарешті отримав свій шанс і використав його. Окрім оборонних функцій, Микита став справжньою загрозою суперникам під час стандартів. Не можу сказати, що зараз я як-то краще стала грати головою. Як, в принципі, як і завжди, просто я не знаю, як це так виходить, що или мяч мене знаходить, или я його нахожу. Моментів багато, але треба над цим ще працювати, щоб більше забивати. Тому що, ну, реально моментів, навіть коли ми зіграли з Маріуполем 1-1 в Києві, у мене тільки там було моментів 5 в першому таймі, я мог забивати. І, в кінцевому рахунку, 1-1 закінчили. Бурда у «Динамо» вже протягом 5 сезонів, але за цей період не встиг зіграти і 50 матчів. З іншого боку, став чемпіоном України та володарем Кубка у сезоні 14-15. Я виігрував їх як не основний футболіст команди. Тобто я був футболістом так, ротації, може. І хочеться стати основним футболістом, тобто і всі ці трофеї повиігрувати, в Лізі чемпіонів удачно виступити. Я себе, чесно, в другій команді і не хочу навіть жити. Я тут хочу бути, хочу в «Динамо» грати. Працював для цього і старався, щоб був шанс, коли він буде, щоб вийти і не підвести команду і
показати, що можу грати. Цьогоріч Бурда продовжив контракт із «Динамо» на 4 роки. Постійно грає за основу киян і дебютував за національну збірну. У 23 роки його футбольне життя лише по-справжньому починається. Максим, позиція центрального захисника в київському «Динамо», ну, вона дуже відповідальна. Взагалі там, ну, грали, знаєте, постійно мастодонти. От зараз, в 2018 році, якраз дуже багато говориться про цього футболіста, що він стає отим, знаєте, персонажем, на якому повинно цементуватися київське «Динамо». Ваша точка зору? Ну, пора, якщо він дійсно, ну, дані є у нього, опять же, там і травми підкосили, все правильно. Но мастодонтом не становиться за минуту, да, то есть у него очень серьезные были учителя, скажем так, тот же Вида, тот же Хачариди, там, ну, много людей прошло мимо него, ему уже нужно быть не в обойме, а быть основным, ну, то есть он сейчас становится потихоньку основным защитником, но работать там, работа не початый край. Просто ж розумієте, є сильні якості, це він не поступило в боротьбі, він виграє другий поверх, він дуже, хоча з матчем проти Чорноморців, от останньому поєдинку, саме він десь трошки недострибнув до м'яча, ну, там Морозюк не втримав свого футболіста. Тут бачите, як трохи наврочив, що ніби м'яч знаходить голову. Деколи не вистачає стабільності. Ну і пас. Я не можу сказати, що це найсильніша, от якби риса Бурди. Ну, у нього сильне качество – це самоотдача, це бойцовське качество, це неуступчивість в боротьбі, опять же. Ну, хто-то ведучий защитник, хто-то відомий, хто-то може починати атаки, хто-то можна навчити должен... центрального захисника робити перший пас? Та можна навчити все. Только кто-то будет лучше делать одно дело, а хуже другое. Кто-то может делать и то, и другое. То есть у Бурды явно лучше, это все-таки он лучше в разрушении, нежели в созидании. Но он очень хорош на стандартах перед, ну, у чужих ворот. Но опять же, есть над чем работать. Если человек будет тренировать, то есть нельзя сказать, что Бурда прямо, ну, просто не может отдать первый пас. Все он может, только есть какие-то вещи, которые он делает лучше, и поэтому... Ну, лучше развивать все-таки что-то делать хорошо одно, чем делать все, но плохо. Опять же, ну, есть над чем работать, повторюсь, материал очень хороший. Но как оно будет дальше, будет ли ему доверять? То есть доверие тренера – это очень много значит. Ну, и партнеров, не только тренера, а и партнеров. Потому что, понимаете, знову ж таки, позиция центрального защитника, она, ну, фантастично відповідальна, особенно в Киевском «Динамо». То, что я вижу, он не ведущий, он второй, ну, то есть он ведомый защитник. Им кто-то под ним, кто-то должен быть такой хороший, ну, ведущий защитник, который будет им руководить. Бачите, кількість матчів центральних захисників «Динамо» у 2018 році, Хачаріді – 3, Шабанов – 14, Кадр – 18, Бурда – 23. Тобто все-таки пара Бурда-Кадр, який має хороший пас, хорошу позицію, з ним Бурда, я думаю, можливо, на даному етапі Олександра Хацкевича – це оптимальна пара центральних захисників, хоча бачите, точність передач – 88%, ну, хоча, знову ж таки, з ближнім. Ну, смотря, яка передача, звісно.